Костянтин, шановні колеги, вашій увазі пропонується презентація підручника з основ правознавства для 9 класу закладів загальної середньої освіти. Проведу її я, авторка цього підручника, Святокум Оксана Євгенівна. Відомості про автора ви бачите на слайді, а зараз безпосередньо про підручник. Підручник оновлений, він не новий, тому що за цим підручником працювало учнівство з 2017 року, власне, тих навчальних закладів, які його обрали для викладання основ правознавства. Звісно, він оновлений, в першу чергу, через те, що відбулися суттєві зміни в законодавстві, навіть в преамбулі, до преамбули Конституції внесено зміни, але не тільки з цим пов'язані зміни, і, власне, і для тих, хто з ним знайомий, і для тих, хто бачить цей підручник вперше, декілька слайдів, декілька слів буквально про нього. Отже, підручник укладений відповідно до програми, навчальної програми з основ правознавства для 9 класу. Він повною мірою відповідає цій програмі, починаючи із вступу і закінчуючи останніми параграфами. Ну і головне, звичайно, те, що сам дух, сама концепція підручника відповідає цій програмі. Оскільки в програмі, ви безумовно з нею знайомі, визначено, що основною метою навчання правознавства є не підготовка майбутніх юристів, оскільки вивчають його всі, і це основи у підлітковому віці надаються основи правових знань. І ці знання надаються саме з тим, щоб і сформувати повагу, і любов до своєї держави, сформувати повагу до права і виховати громадян правової держави. Ну, а власне, по великому рахунку, це йде вже, за великим рахунком, це йде формування елементів правової культури. Власне, з цього виходила авторка, виходила я, укладаючи цей підручник. Це є основою концепції підручника виховання правової культури молодого покоління. Це починається буквально з епіграфа підручника і проходить основною думкою через всі параграфи, через всі підпункти параграфів підручника. Ну і безумовно, не тільки загальне формування правової культури, а і формування громадянської компетентності як ключової компетентності учнівства в Україні, однієї з ключових компетентностей, це теж є завданням курсу основи правознавства. Проте, крім основних загальних завдань, він має нести і суто предметне навантаження, адже підручник з предмета має в першу чергу забезпечувати оволодіння учнівством предметною компетентністю. Складовими предметної компетентності, як відомо, є інформаційна компетенція, логічна, практично-процесуальна і аксіологічна компетенція. Я не буду їх зараз розкривати у вступному слайді, радше я покажу на прикладах із підручника, на сторінках підручника, як ці компетенції реалізовані у його змісті. Ну і головна перевага або одна з головних переваг підручника – це те, що він містить як необхідний і достатній теоретичний матеріал, я вже сказала, він повністю відповідає програмі, так і, на погляд авторки, досить велику кількість завдань і вправ, які допоможуть оволодіти цим теоретичним матеріалом. Тобто основне, що би я хотіла сказати от буквально на перших словах і в перших слайдах про підручник, це те, що він побудований таким чином, щоб учням було комфортно з ним навчатися, а вчителям, відповідно, комфортно працювати. Що стосується загальної структури підручника, він переслідує мету надання в основному реалізації компетентних знань, навдання знань у діяльності, оскільки тільки те, що пропущено через інтелект, пропущено через міркування учня, дає ефективний позитивний результат. І в підручнику для реалізації тієї концепції, яку я вже окреслила, передбачено різні форми роботи, передбачено різні завдання. В підручнику є постійні кореспондування на роботу з іншими джерелами. Тобто підручник, як це дуже часто ми говоримо, але насправді хотілося б, щоб це дійсно відповідало реальності,
Підручник побудований як інтерактивна книга, яка співпрацює з тим, хто бере її до рук, з учнем, з учителем, яка не обмежується тільки тими аркушами, які надруковані і лежать на парті. Цей підручник відсилає, відправляє учня в подорож інтернетом, радить познайомитися з іншими джерелами. І, власне, в усіх випадках, коли пропонуються такі от дослідницькі завдання, а така рубрика безпосередньо є «Проведіть міні-дослідження», такі завдання такого циклу є «Проведіть міні-дослідження», в усіх цих завданнях, які іноді називають завданням творчого рівня, високого рівня, в усіх цих завданнях є чіткий алгоритм дій, як звернутися, що, до яких джерел краще звернутися, як з цими джерелами працювати. Ну і безпосередньо у підручнику є посилання на ті основні інформаційні джерела, які я як авторка підручника вважаю доцільними, посильними і необхідними для того, щоб учні з них отримували інформацію для своєї роботи, для кращого засвоєння матеріалу. Що стосується складових підручника, то він весь текст підручника поділений, зрозуміло, на параграфи. Як правило, параграф відповідає одній темі, тобто тема розкривається в межах параграфу, але правило завжди містить винятки, і на слайді якраз виняток. Декілька тем, досить об'ємних тем, вони викладаються в межах одного, вірніше, здвоєного параграфу. Таких тем небагато, всього три теми на весь підручник. І це, ну, як ви бачите, тема «Держава», перший, другий параграф, тема, яка стосується сімейного права, і останні два параграфи «Ігровий суд», практичне заняття «Ігровий суд». Причому параграфи, як ці, так і ті, які не задвоєні, вони розподілені на окремі пункти, і вчитель у кожному випадку може знайти місце, де зупинитися і розподілити цей параграф на дві закінчені логічні частини, залежно від того, який матеріал з класом, з дітьми, з учнями вони опрацювали на конкретному уроці. Що стосується самої структури параграфа, як і на слайді, так і буквально в кожному параграфі викладення теми починається із рубрики «Пригадайте». Це є реалізація принципу наступності в підручнику. Цей принцип, на моє глибоке переконання, один із основних в педагогіці, оскільки дозволяє більш ефективно засвоювати знання, опираючись на уже набуте, на уже засвоєне. І якщо ми говоримо про основи правознавства в 9 класі, то це предмет абсолютно новий для дев'ятикласників. До цього нічого справи не було, звісно, якщо в школі немає спецкурсів. І з чим поєднати новий предмет? Ну, звісно, для викладачів правознавства, які в переважній своїй більшості ще й викладачі історії, найпростіше порівняти з історією. До речі, поєднати з історією, до речі, на це орієнтує і програма, оскільки і в у вимогах до рівня навчальної підготовки учнів якраз і визначені питання про те, які можна розглянути на перших, на вступному уроці, на перших уроках з правознавства. Ну, якщо ми говоримо про зміст такого складного поняття, дійсно складного поняття, як держава, то доречно, мабуть, почати із зв'язку з історією, що сприяло виникненню перших держав. І, власне, уже на цьому прикладі я хочу звернути увагу, що і в даному випадку, і в усіх інших параграфах, і питання «Пригадайте», і рубрика «Поміркуйте», про яку я скажу детальніше трохи згодом, вони всі мають не явні, але завуальовані, якщо можна так сказати, правильні, ну, на думку авторки, правильні відповіді у тексті параграфу. Тобто про те, яку роль відігравала держава і як з'явилися перші держави, не досить стисло, але йдеться і буквально у першому пункті параграфа із підручника з основ правознавства. Але на початку уроку,
Оце питання. Перед тим, як прочитати самостійно параграф, оце питання, воно має стати стимулом для подальшої роботи з одного боку, а з іншого боку, це той місточок, який поєднає учня із попередньо вивченим, із попередньо знаним, і не буде вже відлякувати новий матеріал своєю непізнаністю. Так, що стосується наступної рубрики «Поміркуйте», вона теж є у більшості параграфів, якщо пригадаєте, є у кожному параграфі, «Поміркуйте» є у більшості параграфів. Це от так зване проблемне запитання, яке може, на якому можна побудувати, ну, принаймні, першу частину уроку. Отже, якщо я говорила про те, що підручник зручний для використання дітям і зручний для використання педагогам, то я мала саме на увазі це. Підручник, він допомагає уже своїм звістом, своїм методичним апаратом побудувати вчителеві урок. Тобто тут не тільки теоретичний матеріал, якого, ну, на мій погляд, достатньо, проте, можливо, трошки більше, ніж в інших підручниках, але в цей підручник закладено, в його концепцію, я вже про це сказала, повторюся ще раз, необхідність і достатність, тобто достатність теоретичного матеріалу, яка би дозволяла вчителеві не відволікатися на залучення додаткових джерел, якщо в цьому немає необхідності. А необхідність така з'явиться, коли буде відповідний запит від учнів, і коли буде бажання, мотивація знати більше, тоді можна, звісно, використати і додатковий матеріал. Але для виконання програми, якщо говорити сухою мовою, от, власне, цього теоретичного матеріалу достатньо. Що стосується методичного апарату, більше про нього, мабуть, на цьому слайді. Підручник, як і має бути у сучасному підручнику, крім текстового матеріалу, має позатекстові компоненти. Це і ілюстрації, які ми побачимо згодом, це і таблиці, і схеми. Власне, схеми, вони відіграють дуже велику роль в цьому підручнику, оскільки матеріал більше теоретичний, складний. Якщо порівнювати із тією ж, з тим же предметом, яким я вже згадала сьогодні не один раз з історією, то тут немає от такої оповідальної частини, тут більше теоретичних понять, і зрозуміти сутність цих понять, зрозуміти логічні зв'язки між ними. Власне, схеми, на мою думку, допоможуть якнайкраще. З іншого боку, це і буде формування у тієї логічної компетенції, яка закладена у предметну правову компетенцію. Тобто реалізація формування цієї компетенції в підручнику проходить через схеми, через схеми різних видів. Схеми можуть бути готові в підручнику. У підручнику є завдання до учнів звернені, коли за матеріалом, за текстом параграфа окремого або окремим аспектом теми потрібно побудувати свою схему. Є простіші завдання – доповнити схему елементом, якого не вистачає, причому як в завданнях після параграфа, так і у завданнях, для запропонованих для уроків систематизації і узагальнення знань. На цій схемі ви бачите, що вона супроводжується завданнями. І, власне, кожна схема і кожна таблиця в підручнику супроводжується завданням. Якщо ми починали з того, що параграфу передують рубрики «Пригадайте», «Поміркуйте», які налаштовують на урок, налаштовує на урок з цими завданнями, а учень налаштовується на опрацювання теми, то завдання і запитання безпосередньо у тексті параграфа, вони дійсно спрямовані на те, щоб на кожному кроці своєї навчальної діяльності учень і вчитель перевіряв, самоперевіряв, чи засвоєні ті чи інші поняття. І, власне, з цієї ж причини рубрика «Пригадайте» може зустрічатися і десь всередині тексту, коли потрібно щось уже вивчене, опановане із курсу правознавства порівняти або пов'язати із тим, що вивчалося раніше.
До речі, я говорила про реалізацію принципу наступності і сказала, що питання в першому параграфі, вони пов'язані з історією, а далі буде вже простіше пов'язувати із правознавством, тому що на кожному наступному уроці дізнаватися будуть все більше і більше, і повторювати, систематизувати знання допоможуть якраз оці от рубрики, які передаватимуть кожному параграфу. Як ви бачите, основні поняття і визначення в усьому тексті підручника, вони виділені кольором для того, щоб звертати на себе одразу увагу учнів, оскільки от саме так виділені основні поняття. Основні поняття в сенсі розуміння цих понять визначено, розуміння змісту цих понять визначено програмою як основним. Що стосується позатекстового матеріалу, то він включає, крім уже названого, і рубрику для допитливих, яка допомагає навіть на рівні стандарту вийти за межі програми або доповнити інформацію, ну і тими ж історичними фактами, і деякими деталями юридичної науки, які нібито не те, що виходять за межі програми, а трошки розширюють знання і розуміння цієї такої важливої науки, як правознавство. Ну і основна увага, звісно, в тексті підручника з правознавства приділена нормативно-правовим документам. Різного плану, в основному це законодавство України представлено, але є і от такі от фрагменти, як, наприклад, у першій темі «Держава» запропоновано витяг із Конституції Іспанії. До речі, в завданнях будуть запропоновані витяги із Конституції інших держав, тому що саме в цій частині, яка в цьому розділі, який за програмою стандарту називається «Основи теорії держави і права», дозволяють ознайомитися або спонукають ознайомитися не тільки із правовою системою України, але і з формою зарубіжних держав, з формою правління, і з формою державного територіального устрою. І, власне, на це спрямовані завдання, які передбачають роботу з правовими джерелами, з джерелами права, вони також виділені кольором. Причому, звісно, що до кожного цього такого джерела запропоновані завдання. Отже, і не тільки в кінці параграфа, до цього ми ще дійдемо, але і безпосередньо в тексті параграфа запропоновані завдання різної форми, різної спрямованості. І от, як я обіцяла, ми з вами дійшли до закінчення параграфа, знову ж таки, першого, другого параграфа. Перш ніж ми проаналізуємо рубрику «Запитання і завдання», я хочу звернути вашу увагу на рубрику «Висновки». Після кожного параграфа є така рубрика, і вона є своєрідною квінтесенцією змісту параграфа. Тобто дуже стисло, ну, можливо, трошки іншими словами, але про основне у параграфі. Це от такий своєрідний конспект у підручнику, який з одного боку дозволить повторити те, що вивчалося, і це буде не зайвим, це сприятиме кращому засвоєнню матеріалу, а з іншого боку, це вже певні навички, формування певних навичок конспектування тексту, тому що той самий текст викладений іншими словами, думка викладена дещо в скороченій формі. До речі, у вступі до підручника учнів зорієнтовано наведення конспекту, яким чином, власне, і через схеми, і через укладення таблиць за текстом підручника у учнів авторка орієнтує на те, що потрібно вчитися формувати стисло, і стисло лаконічно, але в повному обсязі, відповідаючи заявленим поняттям, свою думку. І що стосується рубрики «Запитання і завдання», у вас була можливість, поки я коментувала цей слайд, її розглянути, ви бачите, що тут завдання різні за складністю, різні за формою. І, власне, майже в кожному параграфі повторюється отака форма завдань, яка передбачає порівняння понять. Знову ж таки, це формування логічної компетенції із правової предметної компетенції, якраз така форма завдань
на мою думку, вона дозволяє глибше зрозуміти сутність понять, порівняти, знайшовши в них спільне, відмінне, і ще раз зануритися у текст підручника, скористатися додатковою літературою, якщо це буде необхідно. Тобто це завдання, воно спонукає не тільки краще вивчити параграф, але і ще краще засвоїти поняття. Це, на мою думку, основне у правознавстві, тому що правознавство, ну, як і будь-яка наука, це система понять, але із такою великою кількістю нових понять і непростих, погодьмося, понять учні 9 класу, мабуть, стикаються вперше. Що стосується подальшої структури підручника, то хотілося б звернути вашу увагу, ну, і на такі рубрики, як ви бачите, у завданнях до 23 параграфу, четверте завдання до 23 параграфу, цікава ваша думка. Ця рубрика передбачає вже більш глибоке осмислення матеріалу і передбачає формування учнями своїх оцінних понять, власної думки. І це вже завдання, які працюють на формування аксіологічної компетенції учнівства, тому що аксіологічна компетентність передбачає висловлення власних суджень на основі тих понять, якими оперує право. Це і право, і справедливість, і демократія, і інші поняття, які вивчаються впродовж курсу. Крім того, хотілося б звернути вашу увагу, що відповідно до програми, це передбачено програмою, підручник включає розробки всіх практичних занять. Програмою передбачено, що практичні заняття є уроками застосування знань. Але в силу специфіки тематики цих занять, я маю на увазі, що ті теоретичні складові, які містять ці заняття, вони не розглядаються у попередніх темах. Або це більше занурення у саму тему, ну, наприклад, в темі адміністративне і кримінальне право, в темах адміністративне і кримінальне право, от детально адміністративна і кримінальна відповідальність неповнолітніх не розглядається, її особливості, або не так детально розглядається. Тому і в цьому практичному занятті, і в усіх інших практичних заняттях, де ще менш стикаються дотичні, вірніше, практичні заняття до попереднього теоретичного матеріалу, в підручнику введений і певний теоретичний мінімум. Тим більше, якщо керуватися тією ж програмою, навчальною програмою з основ правознавства, практичні заняття – це в першу чергу уроки, на якій вчитель організовує самостійну роботу учнів. Що основна відмінність практичних занять – це організація самостійної роботи учнів. Із підручниками, із текстами нормативно-правових джерел, із іншими документами або створення правових документів. До речі, у відповідних темах це так само передбачено, і учні 9 класу мають написати звернення громадян, можуть написати скаргу і запропоновані відповідні ситуації, а також запропоновані алгоритми створення цих документів. Але основне це на практичних заняттях – це самостійна робота учнів, звичайно, під керівництвом вчителя, і вчитель має бути консультантом, який скеровує своїх учнів, звертає їх до певних джерел знань, починаючи з підручників і закінчуючи аналізом якихось повідомлень у ЗМІ. Тобто вчитель є таким координатором роботи. Але для того, щоб вчитель дійсно міг зосередитися на координації роботи і для того, щоб визначити напрямки спрямування сил інтелектуальних зусиль учнів 9 класу, у підручнику запропонований мінімум теоретичного матеріалу, запропоновані алгоритми роботи, тобто, власне, це і включає в себе, це є розробкою практичних занять.
теоретичний матеріал, необхідний для роботи учнів і вчителя, для співпраці учнів і вчителя, і алгоритми виконання практичних занять. Принагідно хочу сказати, що от найбільш суттєвих змін якраз зазнало в підручнику останнє практичне заняття «Ігровий суд», яке також перероблено, доопрацьовано з тим, щоб теоретична частина нагадувала більше сценарій проведення суду, але хочу зауважити, що всі ці нібито сценарії, вони побудовані виключно і в точній відповідності, в повній відповідності до Кримінального процесуального кодексу і Цивільного процесуального кодексу, оскільки розглядається модель суду, судового засідання кримінального суду і суду у цивільній справі. Власне, для того, щоб от укласти цей здвоєний параграф останній, потрібно було опрацювати два кримінальних кодекси. Якщо це, можливо, не зовсім вдалося у першому виданні підручника, то авторка намагалася це доопрацювати з тим, щоб це було зручніше для використання у навчальній діяльності у оновленій версії підручника. Ну, крім того, в оновленій версії підручника додалася велика кількість завдань, суттєва кількість завдань, оскільки до кожного розділу подано тепер по два варіанти завдань для систематизації і узагальнення матеріалу. І крім того, завдання включені до електронного додатку, я прокоментую це згодом. Що стосується додатків до підручника, то він додатки містять рекомендації щодо організації різних форм роботи, оті, які зустрічаються і безпосередньо в текстах параграфа, і які, на які ми вже звертали з вами увагу, і вони вміщені після параграфу для узагальнення матеріалу, для опрацювання матеріалу кожної конкретної теми. Проєктна робота проаналізована от більш детально саме наприкінці підручника, але відсилання на це, покликання на це є уже у вступній частині. І, власне, міні-дослідження – це є різновид проєктної роботи, якраз, на мою думку, вона найбільшою мірою реалізує діяльний підхід у підручнику, тому що якраз реалізуючи те чи інше дослідження, проводячи те чи інше міні-дослідження, учні 9 класу показують свої дослідницькі уміння, дослідницькі здібності, працюючи і з різними видами нормативно-правових документів, і з різними видами джерел, і видаючи от свій такий інтелектуальний продукт, який можна оформити і у вигляді презентації, і у вигляді журналу, і у вигляді буклету. Рекомендації про це подані, щодо цього подані у підручнику. Ну і крім того, у додатках містяться витяги із нормативно-правових актів, їх небагато. Це виключно ті документи, які потрібні будуть для організації практичних занять. От якщо в першому практичному занятті про обставини, які виключають кримінальну протиправність діяльність або тема називається шкідливість діяння, є певні завдання, які передбачають роботу із статтями Кримінального кодексу, то у підручнику рівня стандарта ці статті вміщені безпосередньо в підручнику. Тобто навіть не потрібен інтернет, якщо вчителю і учням вистачить для роботи тільки цих нормативних документів. З інших тем, для практичних занять з інших тем потрібні будуть статті із Цивільного кодексу, і от декілька статей із Цивільного кодексу також вміщені у підручнику. Знову ж таки, користуючись цим принципом, необхідна і достатня кількість, але нормативних документів включено безпосередньо до тексту підручника, щоб уже не залежати ні від яких додаткових джерел. Крім того, у підручнику є термінологічний словник, який включає, знову ж таки, як повторення і як інтеграцію, агрегацію всіх термінів, які зустрічаються, основних термінів, які зустрічаються у підручнику. Що стосується додатків, то він, як я вже сказала, включають і корисні посилання на основні інтернет-ресурси, на офіційні інтернет-ресурси, як то офіційний сайт Верховної Ради, сайт президента України, сайт, на якому зібрані
велика кількість цікавих і корисних матеріалів стосовно реформи децентралізація, сайт так і називається. Тобто, звісно, що вчитель може порекомендувати і інші джерела, інтернет-джерела і інтернет-ресурси. Але найбільш придатні або ті, які найбільш підходять для організації навчальної діяльності, в першу чергу, це офіційні сайти, вміщені вже у підручнику. Крім того, на допомогу учням і на допомогу вчителю, як і минуле видання, передбачається, що оновлений підручник матиме повний комплект, тобто і зошит для оцінювання навчальних результатів, і розробки уроків, які, крім запропонованих у підручнику, міститимуть і інші рекомендації щодо організації роботи за тією чи іншою темою. І що стосується інтернет-підтримки, я вже починала про це говорити, якраз тут вміщені ще порції, якщо можна так сказати, тестових завдань до кожного розділу. Ці завдання, вони радше на повторення. А от ті завдання, які міститимуться безпосередньо у тексті підручника, це вже завдання для узагальнення і систематизації матеріалу. І що стосується іще одного підручника, тієї ж авторки, підручник для поглибленого вивчення, для класів з поглибленим вивченням основ правознавства. Цей підручник теж з історією, він також видавався в 2017 році, і так само збережена його концепція із 2017 року, проте внесені відповідні зміни, причому в цьому підручнику, як ви розумієте, змін довелося вносити більше, оскільки крім усіх згаданих мною відбулися ще і зміни у виборчому законодавстві, у нас тепер є кодекс спеціальний для цього, все це відображено у новому підручнику. І як і в підручнику рівня стандарту, головне – збережена концепція. І головне, як у підручнику стандарту, це спрямованість його на формування, в першу чергу, на формування правової культури особистості. Хоча зрозуміло, що підручник для поглибленого вивчення правознавства, він уже зорієнтований на тих учнів, які мають підвищену мотивацію, більше здібностей для того, щоб вивчати правознавство. Тобто це учні, які, можливо, планують вивчати його на профільному рівні. Можливо, вже в такому ранньому віці пов'язують своє майбутнє з професією юриста. І, отже, відповідаючи на запит таких учнів, була укладена відповідна програма для поглибленого вивчення правознавства. Ця програма була укладена тим же авторським колективом, що й програма для вивчення на рівні стандарту. Ну і, власне, як і в тій, так і в цій програмі, і я повністю 100% поділяю позицію і гасло авторів цієї програми, вони намагалися сприяти тому, щоб правознавство вивчалося в школі, в українській школі, і утверджувалося як мистецтво добра і справедливості. Ну, власне, навіть з цих тем більше подається матеріалів у курсі поглибленого вивчення. Ви бачите, як приклад на цьому слайді, сторінка із підручника, там, де розглядається, ну, правда, у розділі для допитливих, тому що у програмі є поняття правосвідомість, але от в розділі для допитливих вміщено і структура поняття правова культура особи. Ну, і відповідні завдання, зрозуміло. Що стосується підручника для поглибленого вивчення, то зміни в програмі, вони відбилися, і або розширення програми, воно відбилося і на кількості розділів, і на розподілі програми між цими розділами. Ну, власне, у кінцевому підсумку і на кількості завдань, для кількості завдань, кількості уроків для узагальнення і систематизації матеріалу. Власне, в цьому підручнику, до речі, як і в стандарті, кожен розділ починається от з такої своєрідної вкладки, з такого своєрідного розподільника, на якому викладені очікувані результати від опрацювання теми. І ці очікувані результати, вони повною мірою відповідають частині програми, яка називається «Державні вимоги до рівня навчальної підготовки учня-учениці 9 класу». Власне,
якщо говорити про теоретичне навантаження програми для поглибленого вивчення, звісно, що воно, ну якщо не вдвічі, тому що не зовсім вдвічі збільшена кількість розділів, то приблизно в півтора рази воно більше, ніж за програмою стандарт. Але і кількість навчальних годин на опрацювання цього матеріалу збільшена. Тому що якщо за програмою стандарту учні 9 класу основи правознавства мають вивчати 35 годин, то за програмою поглибленого вивчення на правознавство відведено 70 годин. От відповідно до цих вимог програми, до тих обсягів, які програма висуває перед вчителем і учнівством, і побудований підручник. Концепція, в принципі, така ж сама за структурою, як і у підручнику правознавства для рівня стандарту, оскільки переслідуємо ми одну і ту ж ціль, але враховуючи, що аудиторія в нас більш зацікавлена, більш мотивована, з більшими спроможностями до вивчення правознавства, то і матеріалу пропонується більше. Причому збільшена як кількість завдань і після параграфів, так і у середині самих параграфів. Ну, а ті завдання, які пропонуються, вони в основному зведені до того, щоб ще більшою мірою розвивати аксіологічну, логічну, ну і, звичайно, діяльність у процесуальній компетенції, складові предметної правової компетенції. Як і в підручнику стандарту, є рубрики «Пригадайте», «Поміркуйте» і більш широко представлені завдання так званого творчого рівня, високого рівня. Як то цікаво, ваша думка, ви бачите, от, навіть з цього завдання може починатися параграф, тому що цей параграф от якраз пов'язує правозначний матеріал із тим, що учні вивчали в попередніх класах. Ну тут уже навіть не з історією, а більше з етикою. Що стосується позатекстового матеріалу, так, то як і в підручнику рівня стандарту, він так само дуже широко представлений, можливо, ще більшою мірою, оскільки і таблиці, і схеми так само сприяють кращому засвоєнню матеріалу, вірніше, мають працювати на краще засвоєння матеріалу, і саме в цьому підручнику вони ще в більшій кількості представлені. Ну, як же обійтися при поглибленому вивченні правознавства без витягів із нормативно-правових джерел? До речі, вони значною мірою в основному працюють на формування інформаційної компетенції учнівства. І витяги представлені із всіх нормативних джерел, які мали би учні розглянути або за якими учні мають засвоювати поняття у цьому курсі, абсолютно до всіх джерел запропоновані завдання. Ви бачите тут, як і в стандарті, в підручнику рівня стандарта, завдання безпосередньо у тексті підручника запропоновані до цього джерела. Як і в підручнику рівня стандарта, так і в підручнику для поглибленого рівня представлені ілюстрації, які уточнюють, доповнюють, створюють певну атмосферу для теоретичного тексту або для текстового матеріалу взагалі. Хочу одразу попередити, що ілюстрацій якраз не багато або не надто багато у підручниках як рівня стандарту, так і поглибленого рівня. Ні, вони безумовно є, але зрозуміло, що не на кожній сторінці, оскільки в підручнику для основ правознавства я виходила із того, що потрібно більше місця приділити якраз правознавчим питанням і нормативно-правовим джерелам, і схемам, які дозволять краще впоратися, розібратися, опанувати правовий матеріал. І, власне, саме тому, можливо, більше в позатекстовому матеріалі схем, таблиць, ніж ілюстрації. Хоча ілюстрації присутні, і ви бачили на одному з попередніх слайдів, ілюстрація, яка є своєрідною квінтесенцією того матеріалу, який потрібно опрацювати у
наступному розділі кожен розподільник розділу він теж містить відповідні ілюстрації. Що стосується запитань і завдань до параграфів, то так само подані завдання різного рівня. І, власне, от якраз на цьому слайді ви бачите, що навіть роботу з поняттями можна організувати на різних рівнях, як просто дати визначення понять на репродуктивному рівні, так і на більш високому рівні завдання 2 поняття засвоюються через порівняння і виділення спільного і відмінного. Власне, це завдання я прокоментувала, характеризуючи підручник рівня стандарту. Ну і ще в підручнику запропоновано, підручнику поглибленого рівня запропонована така форма роботи з поняттями. Ну, мені здається, якраз вона буде доцільною для вивчення на поглибленому рівні, як знаходження різних визначень одного і того ж поняття, дослідження різних визначень одного і того ж поняття, які учні мають знайти в мережі інтернету, в інших підручниках. Ну, в цьому підручнику запропонована така робота на прикладі поняття зовсім нового для учнів і досить таки складного, як громадянське суспільство. І от визначення поняття громадянське суспільство пропонується знайти в різних джерелах і порівняти їх між собою. Так само організована робота з поняттям демократія. Ну, там трошки по-іншому сформульовано завдання, не просто порівняння понять, а от визначення поняття демократії в завданні, цікава ваша думка, запропоновано знайти різні визначення поняття демократії, порівняти їх і запропонувати свої. Але це іще вищий рівень завдань на роботу з поняттями. Як і в підручнику рівня стандарта, так само є інтернет-підтримка в підручнику поглибленого рівня. І тут вже до більшої кількості розділів, оскільки їх 8, а не 5, як у підручнику рівня стандарта, запропоновані тестові роботи для повторення матеріалу, і ці опрацювання цих тестових завдань допоможе впоратися із завданнями, які вчитель запропонує на уроці узагальнення. Крім того, пропонується методична підтримка від видавництва, як календарно-тематичний план, так і вебінари, авторські вебінари. Якщо буде запит від вчительства, то будуть проведені вебінари тематичні з приводу організації різних форм робіт. Тобто, якщо буде такий запит від вчительства, то буде відповідь від видавництва і автора. Ну і на сам кінець хотілося б сказати, що от я вам охарактеризувала 2 підручника і, власне, намагалася показати, що вони укладені саме так, щоб вчитель міг на своїх заняттях сконцентруватися тільки на створенні творчої атмосфери, на тому, щоб відповідати на запити учнів, мається на увазі підвищувати їх пізнавальну активність. Ну, а учням, відповідно, було комфортно працювати з підручником хоч самостійно, хоч під керівництвом вчителя, тому що той методичний апарат, який запропонований в підручнику, ви, мабуть, звернули увагу, він сприяє і організації самостійної роботи. Я дякую вам за увагу, бажаю цікавих уроків і задоволення від вашої нелегкої праці.